Сьогодні у Києві відбулося спецпогашення конверту до 50-ї роковини з дня загибелі Ахмедхан Султана. Це вже друге погашення спеціальним поштовим штемпелем конверту, який минулого року випустила Укрпошта до 100-річчя від дня народження льотчика Аса. Першого разу над проєктом вшанування національного героя кримських татар працювали Український культурний фонд, Меджліс кримсько-татарського народу та Укрпошта. Тоді гасили прямокутним штемпелем, на якому був зображений літак та роки життя льотчика. Цього разу на круглому штемпелі зображений сам льотчик на фоні Кримських гір та літака. Збоку написані 3 слова двома мовами – кримсько-татарською та українською – «Мілет», «Ватан», «Херем» – народ, батьківщина, Крим. Національний герой кримсько-татарського народу, удвічі герой Радянського Союзу, успішно здійснив 603 бойових вильоти, особисто збив 30 літаків противника різних типів та 19 літаків ворога в групових боях. Ахмедхан був єдиним радянським льотчиком, який освоїв близько 100 типів літальних апаратів. Його наліт склав 4237 годин. Він загинув разом з екіпажем 1 лютого 1971 року при виконанні випробувального польоту.